Продовження історії про земельну аферу у селі Басівка. На понад сотні гектарів, які вдалося повернути людям, запланували будівництво. Свої паї власники продали добровільно. А от доля іще понад 350 гектарів і досі висить у повітрі. Нагадаємо, скандал довкола цих наділів триває не один рік. Місцеві повстали проти того, що право власності на їхні землі отримали люди з інших областей і пішли до суду. Крапку у цій історії Феміда не поставила й досі. Однак на 60 гектарах, які повернути вже вдалося, буде медцентр. Місцева влада якраз веде переговори з інвестором. Вартість робіт поки не оголошують. Все з людьми, щоб інвестор не боявся, щоб він розумів, що ця територія його чекає. І я думаю, що в нас буде добра співпраця мешканців і тих інвесторів.